Слава Україні! Двох захисників з Хмельниччини відзначено державними нагородами, на жаль, посмертно. У Хмельницькій області сьогодні сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Центр психічного здоров'я та фізичної реабілітації для військовослужбовців і ветеранів має з'явитися у Хмельницькому районі. Більше протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У Сумах створили міську військову адміністрацію. Новим керівником міста призначили чинного заступника голови обласної військової адміністрації Олексія Дрозденка. До слова, Олексій Дрозденко закінчив Сумський державний університет, де вже здобув науковий ступінь кандидата фізико-математичних наук. Він працював деканом факультету електроніки та інформаційних технологій СДУ. Після атаки шахедів на Шепетівщині троє з постраждалих досі знаходяться у лікарні, про це повідомляє обласна військова адміністрація. Перший заступник голови Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомив про те, що на Шепетівщині ліквідували більшу частину наслідків атаки російськими безпілотниками, яка сталася 25 жовтня. Станом на 1 листопада троє з числа постраждалих досі перебувають у лікарні, їм надають допомогу. Вдалося відновити повністю або частково понад половину будівель, які зазнали пошкоджень. Роботи тривають. Двох захисників з Хмельниччини відзначено державними нагородами, на жаль, посмертно. Сьогодні перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін вручив високі державні нагороди рідним загиблих героїв з Хмельниччини. Так, згідно указів президента України, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність 3-го ступеня, на жаль, посмертно, нагороджено Ренжківського Руслана Володимировича та Лебедя Павла Івановича. Вічна пам'ять, вічна подяка та вічна слава героям. На Хмельниччині сьогодні сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Близько 7:50 в селі Бальківці на Волочищині 19-річний житель міста Волочиськ, керуючи автомобілем ВАЗ, наїхав на 37-річну жінку, яка йшла узбіччя. У результаті ДТП жінка отримала тілесні ушкодження. Від отриманих травм вона померла у Волочиській багатопрофільній лікарні. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Водію загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. У селі Головчинці Хмельницького району створять центр психічного здоров'я та фізичної реабілітації для військовослужбовців і ветеранів. Облаштують його на базі колишнього дитячого табору, а наразі бази відпочинку, яка належить заводу «Укрелектроапарат». Викупить його Хмельницька міська лікарня за кошти бюджету. Територія колишнього табору площею 4,2 гектари з наявними збудованими корпусами і басейном. Вартість приміщення – 9,2 мільйона гривень. Кошти виділять з бюджету громади. Завтра комунальники зрізатимуть аварійні дерева в обласному центрі. Цього разу вони працюватимуть на ділянці у мікрорайоні Гречани. Про це повідомляють у міській раді. Роботи триватимуть з 10 ранку до 16 години. В цей час комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста зрізатиме аварійні дерева на вулиці Проскурівського підпілля. Працюватимуть на ділянці від вулиці Вокзальної до вулиці Олімпійської. Під час виконання робіт рух транспорту на вказаних ділянках вулиць буде ускладнено. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе!